Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D і ми продовжуємо кар'єру в Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас 14-й сезон нашої кар'єри і ми таки врятувались в тому сезоні і залишились в першому дивізіоні. І у нас є деякі новачки, це повернення Серхіо Рамоса в стартовий склад і взагалі в команду. Він в центрі, у нього три червоних лінії, одну ви не бачите, бо вона з Юго Лерісом. Але він грає 8, спочатку грав 7, але награв таки 8-ку. І також інформ Іско. Він в старті. Про наліпочки я вам скажу, про ці тренування трошки пізніше. Ось ці два новачки в старті і також тренер у нас Роберто Мартінес, іспанець в АПЛ, щоб краще почував себе як Рамос, так і Іско. І на заміні у нас також новачок, замість Щурлі тепер у нас Азар повертається. Поки що на заміні, там побачимо, але, звичайно, якщо Азара змінювати і ставити його в основний склад замість Неймара, там взагалі все треба перероблювати. Але поки що Неймар хоч і любить інтригу, але грає більш-менш непогано, тому він буде в старті. Я одразу з першого матчу вирішив собі тренування застосувати гравцям, але не всім. Головне, щоб читер у нас не заманив в матч і не вийшов. У нас плюс позиція, плюс 10 на позицію для Льоріса, плюс 10 на швидкість для Рамоса, плюс 15 фіз-підготовка для Іско та Рафіні, плюс 10 швидкість для Суареса і плюс 15 удар для Неймара, щоб уже якщо вийшов, то забив, а не починав якусь плести інтригу. Ось такі у нас тренування, ну і давайте вже розпочнемо шукати суперників, які шукаються останнім часом все гірше і гірше, але то в турнірах. Побачимо, як буде в самому сезоні. Ну, як завжди, за виграш нам дають 15 тисяч, за те, що утримались 7,5, і за виліт, який ми не бажаємо, 3,3. 3,3 тисячі, ось так. 14 очок, це перша межа, яку ми повинні досягти якнайшвидше, а якнайшвидше це 5 матчів. Тому перші 5 матчів будуть дуже важливими, як і наступні, звичайно, 5. Тут треба за 8. Все вирішувати за 8 матчів, тоді все буде добре. Так, у нас всі готові. У нас всі готові. І шукаємо суперника. Побачимо. Давно я не грав в сезонах, тому давайте глянемо, як тут шукаються. Як ж тут шукаються читери та інші люди. Знайшовся суперник, він почекав, поки я налаштую тактику, але у мене таке враження, що він таки вийде, і він таки заманив нас в матч. І зараз ми втратимо свої тренування. Так, так, ну, нічого не змінилось з останнього матчу, чого б це раптом. Хоча, навіщо так робити, вже скоро FIFA 16, а вони все заробляють якось монети. Ну, нехай, давайте вже включимось тоді в матч. Якщо буде можливість, я покажу вам склад суперника, якщо не буде, то ви вже побачите в самому матчі, хто там грає у нього. Тому я шукаю, ну і чекаємо кілька миттєвостей. Нудель Клаб буде грати проти нас, ви бачили його склад. Старідж наш улюблений останнім часом. Трошки нервовий хлопець, бо почав в кінці вже просто натискати назад готовий. Ну, нам головне з нього, нам треба взяти 3 очки. І давайте. Всі тренування у нас знищились, крім я ще раз дав Суаресу плюс 10 на швидкість. У нього інформ Касереса, я бачив, справа. Це нашого Неймара якраз буде прикривати. Тому треба обережно. Ну, головний тут Старіч, звичайно. Головний читер. І Щурля зліва.
Клайн, непогано. Ну він побіжить за квадрату, це ж ясно. Але ми заснули. Мхітарян. Так, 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 а чого ж тут Рамос робить? Так, так він високо. Неймар, пробий, забий. Навіть без тренування удару, але забив чітко від стійки. І відкриваємо лік голам в цьому сезоні. В цьому сезоні ми повинні бути вкрай обережні. В цьому сезоні ми повинні бути вкрай спокійними. Не допускати ніяких нервів, ніяких переживань. Треба тримати себе в руках при будь-якому рахунку, при будь-яких обставинах. Тому готуємось до спокійного сезону. Але побачимо, як буде. Ну, нормально, нормально. Перехитрив Неймар свого опонента. Касерес, до речі, біг за ним, інформ, але нічого не зміг зробити. І ось наш Неймар Джуніор. 1-0 на 7-й хвилині. Ми забуваємо першими. Це не так часто буває. На жаль. І мене тільки з цієї атаки стурбувало те, що Рамос був в центрі поля, так? Все непогано. Незрозуміла дія від нашого суперника, мабуть, дуже багато разів він натискав клавішу пасу. Бо йому вже не терпиться, мабуть, забити нам гол. Іско на Рамоса, бачите, перевагу надає іспанцю, а не Смолінгу, а не англійцю. Рафіньян. І дуже довго Квадрадо з м'ячем порався, і таким чином він втратив момент. Гюндоган. На Щурля. Він любить робити бербатов спін. Це природньо. І треба, знаєте як, ось так в цьому сезоні грати, просто вибивати. Суарес. Суарес на Іско, Іско. Ну, можна пробити. Тільки Іско б'є з лівої, хоча він часто б'є шведкою. І я думав, що і цього разу він проб'є шведкою. Дивіться, він нас пустив на небезпечну зону для FIFA 15. Але Іско вирішив лівою пробивати. Давайте змінимо. Як завжди, збиваються ці амплуа, тому ми повинні налаштовувати кожного разу. Так, де наш? Ось, Смолінг. Підбігаємо і... Ох, куди ж подав Неймар? Ну, непогано начебто і... Рафінія, удар! Підкидає Рафінія. Неймар дивно подає. Наступного разу хтось інший буде. Іско, може. Ну, я був впевнений, що Неймар має нормально подати. Він в товариських матчах подавав вдало. Мхітарян, подивіться, техніку Мхітаряна. Так, Стерлінг. Цього треба не пускати. І не пускаємо. Рамос. Дуже небезпечно. І є дуже некомфортний, некомфортна умова гри, про яку всі знають. І тому треба натискати трошки раніше, ніж Суарес в офсайді. Треба натискати трошки раніше, щоб воно працювало. Хєліні. Один з найкращих захисників буде по пунктах FIFA 16, та і в 15-ті він непоганий, і повинен вийти Льоріс. Косільний. Нам поспішати нікуди, звичайно, краще забити другий м'яч, але якщо не вдасться, то не вдасться, головне не пропустити. Це також правило цього сезону, це не пропускати. Все, Стерлінга ми, по-моєму, винесли вже. Рафінія. На правах найкращого гравця минулого сезону. Ну, головне, щоб не провалив цей. Маркізіо, Рамос, чітко, і треба віддавати і тікати в захист. І, до речі, я не перевірив. Так, стало знову якесь, начебто оновлення не було, але почало стартову тактику давати в атаку. Добре, що згадав. Бо було потім незрозуміло, чому б в атаку наші йдуть. Без причин. Ми, бачите, у нас темп
наших атак дуже упав в порівнянні з іншими сезонами, бо тепер ми намагаємось грати більше в пас. Ми маємо надію, що паси будуть проходити, але Клайн часом гальмує. Я змінив тактику, ви не побачили цієї тактики, бо дуже багато читерів виходило, заходило і так далі, тому мені прийшлося включатись, коли вже я точно знав, що матч має відбутись. Ну, не точно, а відсотків 90. Іско. Іско віддає на Суареса. Суарес, пробий! Що там? В підкаті. Міг пробивати і пробив начебто, але Буфон. Буфон же у нього на воротах. То він зміг врятувати. Гюндоган. І тепер Стерлінга не виходить перекрити при прийомі м'яча, але все одно нормально. Треба виходити з тих гравців, які у нас є. Тобто у нас все-таки Рафіня і Іско. Це не швидкі гравці, але з непоганим пасом і непоганим дриблінгом. Особливо Іско. Тому будемо розпасовуватись. Використовувати на максимум цього гравця. І м'яч ледь-ледь летить. Це така просто... Такий нюанс першого дивізіону, що часом м'яч дуже дивно. Ну куди ж? Я розумію, натиснув, але не думав вже, що в один дотик він буде вже одразу кидати. Старлідж. Це небезпечний. Ну і звичайно, це природньо. Такі закидончики робити. Але поки я розігрувався, я грав в жорстоких лагах. Навіть спеціально собі робив жорстокі лаги, щоб тренуватися. І також проти мене грали і корейці, і просто бігуни. Тобто все нормально. Підготовка до сезону була досить непоганою. Іско. Іско віддає неточну передачу Рафінія. Неймар. Ну, навіси для нас це ніщо. Тому Неймар. О, там і все одно, дивіться, він падаючи зміг якимось чином п'ятою зачепити м'яч. Старлідж. Мхітаріан. Маркізіо. І перший тайм закінчується. Дуже-дуже такий спокійний матч, поки ніхто не форсує подій, ніхто не додає швидкості. Але головне, мене радує, що у нього нуль ударів. Тобто Льоріс поки що без роботи, і це дуже добре. І все, побіг. Побіг, але Рафінія вже боєць в таких матчах. Льоріс, що ти робиш? Ну, це ясно. Треба, я казав, що треба раніше натискати, бо не працює. Не працює одразу. А ми тепер не Макгіді, а Барбатов спін. Ну, треба не пропустити. Головне в цьому матчі не пропустити, бо я бачу, що швидкої атаки не створиш. Іско. Суарес. Суарес ломить, але не доламав. К'єліні. Старлідж. У нього також якісь проблеми, це видно. Це видно, що він, ну, не хотів, я думаю, так направляти цей м'яч, цей пас. І Суарес. Зайди в штрафний, раптом зіб'є. Клайн. І немає підтримки. Немає підтримки у Клайна, тому треба самому. Є підтримка у Клайна. А ось, дивіться, яка підтримка у Клайна. Квадрадо! Квадрадо! Удар! І Суарес, Суарес, переключись! Дуже пізно якось переключився Луїс Суарес, але все одно пробив. Знову Буфон. Ну, бувають, голкіпери витягають весь матч для суперників, тому нічого дивного. Ми продовжуємо старатися безпомилково грати в захисті, хоча от зараз Мхітарян, подивіться, розвернувся на місці. А отут дуже гарно. Є шанс на контрвипад, але, ну, подивіться. Подивіться на цю швидкість атаки. Так, Іско. Ну, це не пас. Це не той пас, який я хотів бачити в виконанні Суареза і Мхітарян. Дивіться, не зарубали Мхітаріана. Удар, Льоріс. Ну ось, перший момент. Та ну, хлопці, ну це вже починається. Занадто ми спокійними були, тому треба, щоб
Я трошки ж все-таки розхитав свої нерви. Тому мої футболісти переживають за мене, звичайно. А як по-іншому, дриблінг. Такий собі щось у Куадрадо в цьому моменті. І починається якесь нагнітання обстановки. Я не знаю, чи ви відчуваєте, але щось додається швидкість бігу. І вибити. Оце так! Такого я ще не бачив. Щоб Льоріс в підкаті бив, коли до нього м'яч летить, це супер. Це нова анімація FIFA 15. Суарес. Ну подивіться на цю гру, це ж... Це ж просто жах. Клайн. Треба другий все-таки забити якимось чином, не знаю яким. При таких... Просто я якимись орбітами граю. От просто жуйками, які розжували вже. Вони так тянуться. Квадрадо розвернувся непогано. Є Клайн. І все, починається і візуальний. Візуальне! Що? Офсайд? Візуальне якесь пригальмовування. Так, давайте в захист трошки відійдемо все-таки. Бо це не жарти. І вибити. Все, давайте вже на виніс. 20 хвилин. 20 хвилин, реально, поле якесь болото, всі там застряють, гравці жуйки. Квадрадо. Не розбігається Квадрадо, але... Ну! Поки він розмахнувся, вже і прикрили все, що можна. Рамос. Неймар. Ну, Неймар так не рухається. Неймар так не рухається. Ми стараємось якусь швидкість показати, але ми її не можемо розвинути. Мхітаріан. Нормально. Неймар. І давай, давай, Неймар! Його ж прийомчиком, хоча це наш улюблений фінт. Удар. 2-0. Рафінія. Все, ну ви бачите, стоячи. Приходиться грати стоячи. Виходь. Ну виходь, ну не треба ж оце. Зараз почне просто гальмувати все. Ну, стоячи. Граємо так. Без швидкості. Ви бачили, як розбігався Неймар? Це людина з шаленою швидкістю. З шаленою легкістю. Ну добре, що 2-0. Добре, що в захисті поки що граємо непогано. Не знаю, чи зараз, звичайно, випустимо. Ага, вже не я з м'ячем, отак от, м'яч у суперників вже треба було на повторі. Ну добре, зараз випустимо, звичайно ж, Волкота. Чи зможе він тут втікти в такому болоті, незрозуміло. І так, давайте в захист віддамо і зробимо паузу. Нічого це йому не зробить. Так, Іско сюди, сюди випускаємо Дера Мірос наш. Волкота випускаємо. І Квадрадо щось мені дуже не подобається, тому... Хоча Неймар зараз ледь розбігається, давайте ось так. Азара. Зараз Азаром повинні ми вирішувати взагалі все. Хоча вже 2-0 і немає нікого в центрі. Де центр поля? Наш дівся. Чому захисникам немає підтримки? Є суперзахист також. Ставимо. Суарес. Ні. Ні, треба було на фланг. І Старлідж, я бачу, забігає. Хоча забігає не тільки Старлідж. Не той пас. Не той пас, і Косільний вже побіг. Оце вам гра від захисту. А як же ж не прикрив Смолінг? Ну, ми не можемо без нервових хвилин, ми не можемо без інтриг. Але, ну, давайте подивимось. Ну, він зіб'є. Може? Ну, от. Смолінгом, ну, ви знаєте, куди йому. Ну, такого я не чекав. Я чітко прикривав, ну, навіщо розставляти ноги, коли розумієш, що зараз буде удар. Треба такими маленькими кроками ступати в бік. Але, мабуть, у Смолінга є комплекс якийсь, може. Ну і зараз реально виграний матч. Ну це ж реально виграний матч. Ми зараз будемо нервувати, ми зараз будемо відбиватися на останніх хвилинах, якщо вийде хоча б до останніх хвилин дотягнути. Будемо кричати вибити і так далі.
заліз в офсайд. І Рамірес ще й помилився. Ну, за дві атаки зараз можемо пропустити. Таке часто буває. Іско. Так, Клайн, непогано. Ну, давай, ну, давай. Ну, Волкот, ну, стартуй! Старт. Старт Волкота нарешті. Ох, забарився. Пенальті. Забарився Волкот. Ну, я не звинувачую самого гравця, бо зараз всі так грають. В цьому матчі такі умови, як були... До речі, це мені нагадує той матч, який ми програли 0-4 в попередньому сезоні. Оце щось таке. Оце щось воно. Все тягнеться, все... Ну, треба забувати. Треба забувати і вирішувати долю матчу. Ключовий епізод. Азар. Ну, нехай Азар. У нього гарний пенальті має бути. Зараз глянемо. 82. Ну, добре. Давай, Азар. Тільки вийшов. Удар. 3-1. З поверненням Еден Азар. І він сам не вірить, що він забив пенальті. Бо у нас пенальті... Такі бувають проблеми. Ну, 3-1 це має бути вже 3 очки, якщо ми взагалі не начудимо щось. Ну, перша думка у мене була пробити в той кут, куди падав Буфон. Але я себе переборов цією думкою. І 90 хвилина, гол з пенальті, Еден Азар. Звичайно, повинні були забивати Волкотом, втікати. По-перше, він, ви бачили, як він класно відкривався спочатку. Дайте автобус поставити, дякую. Хітарян. Ну і все, тут Рамірес. Ну, тут Рамірес, але ж він дуже повільно рухається. Азар. Волкот. Азар, знову Волкот. І Волкот має на Азара. Азар. Офсайду немає. Я думав, вже офсайд просто. І бачили, засвітив арбітер оцю жовтеньку штуку. Це що, він пенальті міг призначити, чи що? Ох, а якби я оце квадрат головою забив, був би офсайд. Це, до речі, пас. Бачите, Буфон не справився з пасом. Тянув такі удари, а з пасом не зміг. Ну, його руку трошки... Не пошкодив Куадрадо. 4-1. 4-1. Ми абсолютно спокійні, тому що ніякої радості поки що немає. Що такі... Я просто знаю, що таке. Що таке весь сезон. І не перший у мене сезон. Тому так довго ще треба працювати. Отак, поки що ніякої радості, бо треба багато працювати. А коли навіть досягаєш мети, то потім вже немає сил радіти. Тому ось такі. О, техніка від Стерлінга, але вона не допомагає. 4-1. Чітка гра все-таки в захисті. Те, що він розставив ноги Смолінг, це... Ну, це буває з кожним, мабуть, таким захисником. Трошки невезучим, бо... Проста картка Смолінга взагалі дуже невезуча, а інформна іще більш-менш. 4-1. Але на сьогодні це ще не все, тому що планується... По два матчі в серії. Зараз, на жаль, прийдеться знову півгодини чекати суперника, але заради 3 очок в першому дивізіоні, заради максимуму очок за зіграні матчі, я готовий навіть почекати десятки хвилин. Але головне, щоб це дало результат, і головне, щоб це принесло нам титул такого бажаного першого дивізіону. Так, у нас фізформа всім додалась. Ну, я не відчув швидкості у Суареза, хоч і дав йому тренування. Навіть так гальмувало, так оце все тягнуло, що навіть, скільки у нього стало? Плюс 10, ну у нього було не 93, у нього, по-моєму, ще бонусні якісь дали. Тому чи 95 у нього була швидкість, але Суарез взагалі непомітний якийсь трохи був. Ну добре, і він не встигав, ви бачили, що він не встигав якраз з підкату, там, то там, трошки швидше і все. Ну, цей матч не показник, цей матч був матч жуйок,
як я його назвав. Ну і тепер ми шукаємо. Для вас це мить, для мене це кілька десятків хвилин. Але все заради перемоги, заради вас. МФК Модрі Ч чи Модрі Ц. Ну, знаєте, бачачи вже емблему Баварії, це щось погане. Це щось погане, не те, що там Баварія якийсь поганий клуб, але зазвичай з емблемою Баварії проти мене грають дуже жорсткі суперники. І не так часто мені приходиться грати проти Ібри. Оце зараз головою, це те, що треба проти мене. Тому побачимо. Треба не пустити. Також у нього є інформ Іско. Наскільки я побачив, такий самий, як у мене. Ну і Бейл. У нього є Бейл. Ні, головне, щоб не було такої тянучки, як в попередньому матчі. Нехай, от я бачу, що вже пригальмовує, але нехай собі трошки пригальмовує. І до цього ми звикли. А от коли тянеться, це погано. Суарес, по-моєму, заліз в офсайд. Тут він буде темпом брати. Я думаю, він буде зараз швидкі атаки проводити. Ройс. Ну як? Як не швидко грати, коли Ройс? І Суарес тупить. Суарес, на жаль, тупить. Пепе та Боатенг у нього в захисті. Арбело не такий швидкий правий захисник, тому треба Неймаром розривати його правий фланг. Ні, ну це помилка. Це помилка моя. Добре, що все обійшлося. Ну, ясно було, що він буде перекривати пас в центр. Куди мені ще давати? Не в аут же. Рафіня. Іско. Суарес. І бачу Янга, який підключився. Ох, який ж ти пас видав. А куди ж? Офсайд, так? Офсайд? Офсайд. Тому що, ну, я бачу, що неадекватно Неймар біжить взагалі. М'яч куди летить, а він пре зовсім в іншу сторону. І скільки ж там забіг той Неймар? А хіба там був арбітр? Ну, якщо ж ти кажеш, то ти, мабуть, знаєш щось. Бензема, подивіться, куди аж прийшов. Бейл. Смолінг, ну тут ми спокійніше зіграли. Суарес. Модріч, і гра починає гірше себе почувати. Бейл. Ну, треба забувати. Першому ми не забили такий швидкий гол, як в попередньому матчі, і це в попередньому матчі нам дуже це допомогло. Бейл. Арбело. Можна було перехоплювати. Бейл. І Іско, молодець. В захисті дуже уважно треба з цими гальмами. І Клайн, бачимо, що Квадрадо. Ох. Як старий дід. Підзвучили старого діда, її подача. Ні, ну головою, щоб ми забили головою, це велика рідкість. Ібра. Бензема, треба тягнути Бензему. Щоб він далеко не втікав від нас. Іско. Рафінія. І тепер обережно. Ну не туди. Ну, на Янга треба було одразу давати. От один зайвий пас, і зараз можемо по-іншому вже. Все. Всі наші паси впливають на майбутнє. Тому один зайвий пас, і вже може сюжет стати іншим. Ось так. Ну, можна було так не забігати аж сильно в бік. Косільний, Клайн, Квадрадо. Хто там? Бернат. Ну, Бернат це не Альба все-таки, але є Ройс. Косільний, давай назад. Бо зараз якась помилка, контрвипади, до побачення. О, Рафінія дуже в тему тут прибіг. Перший лаш такий Рафіні. Бо облізав він
дуже добре нашу команду. І в ногу. В ногу Смолінг, влітає Бензимі, жовта картка буде, мабуть. Так, жовта картка. Добре, що не червона. 27 хвилин майже пройшло. У нас моментів поки що немає, але ми зараз так граємо, що нам один момент, це повинен бути один гол. Так, ну я ж не думаю, що він... Та невже. Та ну. Це занадто було пропустити з такої позиції. Але зараз де Ібра? Де та Ібра? Та і Боатенг ось тут. Неймар прикриває Боатенга. Це просто супер. Ну, на Ібру, хоча бив Бензема. Ну, і нікому кинути навіть. Ні-ні-ні-ні-ні. Це може бути гол. Це може бути гол. Добре, що він нервує. І одразу б'є Боатенгом. Може, щоб не обрізатись. Суарес. Іском. Треба виглядати. Гарний пас. Суарес. Виглядаємо гарний пас на Іско. Іско удар. І ні-ні-ні. Встигне. Встиг, але Неймар тільки прийми нормально. Я вже хотів сказати, що я бачив дриблінг Арбелоа. Але ні. Наш кутовий. Давайте спробуємо розіграти. Така хитрість. І... ні. Поки він зреагував на цей навіс, це просто капець. Давайте тепер спробуємо навіс. І навісимо Іско. Нехай Іско, так, до голкіпера всі побігли. От Рамос не приходить на цей кутовий, це дуже погано. Давайте Смолінгом спробуємо. Давай! Ох, ну це занадто низько. Занадто низько від Іско. Незрозуміло, може там оці гальма трошки дають своє. Ну тоді будемо розігрувати. Так, зараз кине. Ясно. Так, тепер спокійно, нічого не натискаю, хай сам бігає там за м'ячем, хай все робить сам. Ну треба було б відійти Янгу або Іско, ну комусь хоч відійти. Неймар. І тут Бейл. Якщо Арбелоа це нам в плюс, то Бейл це, звичайно, дуже великий мінус, бо він буде встигати. У нього фізуха нормальна, він швидкість показує гарно. Ну і дивіться, як він Янга нашого. Але не до кінця, треба вибити трошки. Неймар. І Суарес проломити Пепе. Не проломлює. Ні, трошки не вийшло. Ну тепер він трикутник розіграв, і що буде мучити мого Суареза, але Неймар, тут як тут. Ну не туди, я хотів віддати, Хотів зіграти, хто там, Іско чи Рафінія був, в центр, в стіночку хотів зіграти і вивести один на один саме Неймара. Але не вийшло. Не вийшло, бачите, через що. І давай, ломи його. І удар! Ну! Так куди ти ломиш другого? Просто і руки ще піднімає. Оце хоч бери і не грай корпусом, бо він починає руки піднімати, що він не порушував правила. Треба було просто бігти, значить. Ой-ой-ой, оце провал! Давай! От туди ліс, молодець. Це провал. Арбелоа такий пас видає. Щось непомітно було за ним. Всі ці роки, щоб він такі паси видавав. Бензема. Ібра, не дати пробити! Не дати пробити! Але Ібра іде, і його ніхто не зупиняє. Спробуємо Суарес. Швидка атака, якщо вийде. Квадрадо. А, ясно. Все ясно. Ну, нічия нас не влаштовує. Ми можемо тричі зіграти в нічию за весь сезон, але я не думаю, що варто грати в нічию в другому матчі. Втрачати очок не можна, але умови і сам суперник не такий простий. Що умови не прості, що суперник не простий. І тут головне не пропустити. Все-таки якусь атаку то ми повинні організувати.
Ну от якби не махав руками Суарес, не піднімав руки, що він не порушував правила. Та арбітр сам розбереться, порушувати правила чи ні, особливо фіфушний. Той розбирається чітко. Але оце показати, головне показати, що я не порушував. І одразу так, одразу рефері скаже ні-ні, все нормально. Такий уже рефлекс умовний у футболістів, піднімати ось так руки. А тоді може і встиг би. Ну я зазвичай не натискаю ЛТ, щоб грати корпусом в таких ситуаціях, а тут натиснув, ви бачите. Начебто і спрацювало спочатку, а потім вже ні. Потім вже в мінус. Так. Ні-ні-ні. Рамос таки не повинен пропускати. Який би ти бичара не був, як Ібрагімович, ну Рамос не повинен його пускати. Іско. Щось дуже сильно вийшла зона, лінія захисту. Якось дуже вони... Ні-ні-ні. Та яке пенальті? Корпус в корпус, тобто плече в плече. Ну, зараз будемо бігти вперед. На жаль, зараз вже перейдемо на гру... Ну де? Де? Покажіть мені, де тут порушення правил. Чоловіча боротьба. Ну, на жаль, з позиційних атак перейдемо зараз в намагання швидко розігрувати. Бензема. Ні, Ібра. Оце класно було б, якби зараз FIFA заглючила, і у нього Ібра сам вдарив, упав і вищив рік. Але такого ж не буде. Не з нашим щастям, на жаль. 51 хвилина, мабуть, 1-0. Ну не падай, ну я не хочу, щоб ти падав. Я хотів трошки відійти. Трошки відійти. Я знав, що він туди буде бити. Але... Не знаю, як це працює, але у мене постійно він падає. Хоч я і натискаю вверх, я вверх натискаю ці стіки. Ну все. Обережність позаду. Почалась гра. Ні-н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 і. Ну добре. Він може подумав, що все, я буду бити штрафний, а тепер, удар, Нойєр, оце так. Що я казав, спокійний сезон, та не дочекаєтесь від моїх гравців спокійного сезону. Це капець просто. Вони мене ненавидять, бо вони не піклуються про моє здоров'я. 56-та хвилина, і ще не 1-1. Іско приймає півгодини м'яч, ну це нормально. Так. Суарес. І Модріч чіпляє. Суарес, бий! Ну, дуже довго ти замахуєшся. Ти в курсі, Суарес? І носом! Носом приймати, коли я натискаю бити в один дотик. Оце так-так. Оце, ну от. Я бачу, кого треба в тестери FIFA. Я відкриваю якісь... Нові можливості. Play beautiful. От що я можу сказати. Грай носом. Ні. Це, ну не падай, пенальті! Не падай, порожні ворота, перескакуй через цього, блін, Нойера. Та я не знаю. Іско, він панікує, і це видно, бити треба. Що ти падаєш? Що відбувається на цьому полі? Як він впав? Чому він впав? Хтось пояснить? Удар, ні. І дивіться, він зразу в підкат якийсь летить. Він зразу ногу тягне. Та ми вже могли 3-1 вигравати. За ці миттєвості. Я відкрив нові анімації за кілька хвилин. Це просто щось. Він дочекався. Буатенг. Ну це буде прикро. Б'є Суарес і зразу падає в розтяжку. Ну це треба забувати. Ні. Треба було підходити ближче, але я вже не вірю моїм гравцям. Я бачив Іско, який підійшов близько і чомусь пішов в підкат. Ну так, посильний, звичайно, зараз нам
організує гол. Ніхто на нас не нападав, я не можу зрозуміти, як взагалі так може грати моя команда. Ми зараз пропустимо другий якийсь з контратаки і все. Треба було забивати раніше. Один-один. Ну це треба вигравати, ну подивіться на цього суперника. В першому таймі він класно грав, в другому, ну це просто марнотратство якесь від наших гравців, ну тут супер. Так, ну що, пора... Дай, ну знову я натисну не тоді паузу. Ну що, знову, треба Волкота. Я думаю, ви погодитесь, що треба Волкот. Він щось тягне. Так, ну пішов, пішов Вібра. Як пронісся. Все, до побачення. І знову те ж саме робимо. Нічого йому це не завадить. І так, Волкот. Рафінія, не знаю. Ді Марія давайте замість Рафінія. Ну і поки що все. Може потім Азара ще випустимо, так? І готуємось, бо у нас ми в захисті. Зараз як він відкласне паузу, щоб одразу не помилитись. Так, все, спокійно. Неймар. Віддає на Рафінію. Неймар. Щоб до заміни забити б йому другий, це взагалі було б ідеально. Але не з такими пасами Суареса. Буде закидати. Ні, буде бігти. Ну куди? Що це за напівколо? Я порушив? Хто порушив? Я порушив! Ну добре. Що тут сперечатися з цим зеленцем, якщо біжить Ібра, збиває мого Рамоса і я порушив? Я порушив, нехай. От зараз би зі штрафного не пропустити. Та давай вже би Ібру поставить. Так, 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 так. Ні, не Ібру, Ройса. Вибивай. І дивіться, у мене лежить голкіпер! У мене лежить голкіпер і не встає! Бо він прикрився Косільни. Ну це щось, це просто матч мега. Мега матч нових... Нових всіх анімацій, нових старих. Іско. Ді Марія. Давай, Діма. Давай, Діма! Видавай! Ну, у нього Нойер нормально. Виходить, все, все добре. Не лежить, і Косільний на ньому не лежить. Іско. Ну куди? Ну що, все, пішли переключення не в ту сторону. 84-та хвилина, зараз не пропустити. Я думаю, шанс забити у нас ще буде. А, забив він же нам з пенальті, я забув просто. Давай, Ді Марі... Ну ні, це не закидон. І це не пас. Це два просто втрачених моменти, з яких можна було класну атаку організувати. І от зараз. Ой, не гальмуй, ой, не гальмуй! Волкот! Волкот! 2-1. Спокій, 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 автобус. Наш спокій весь в автобусі. Давайте замінимо Неймара. Ні, Іско, Іско. Треба змінювати Іско на Раміреса. Все. І дивимось собі спокійно повтори. Гори-гори ясно, там у нього нехай мені все одно. У мене тут можуть згоріти три очки. Оп! Оп! Ану! Я ж кажу, гори-гори ясно, щоб не погасло. Ну і 2-1, друга перемога, треба зараз зберегтись, зберегтись. Дивіться, 9 ударів, 9 ствір, правильно? Треба буде на відео паузу зробити. По-моєму, 9 ударів, 9 ствір у нас. Ну це матч просто крутих анімацій. Іско. Іско виходить на пенальтну, на пенальтну точку і ні, щоб бити, він падає в підкат. Потім Льоріс, по-моєму, в цьому ж матчі в підкаті вибивав, коли я йому пас дав. Суарес. Суарес носом хоче пробивати, коли треба бити хоча б головою. І Суарес, той же Суарес, б'є і одразу розтягується в шпагат. Ну просто нереально. Нереально, але добре, що ми все-таки тримали себе в руках і
і здобули дві перемоги. І ще мені сподобалось, до речі, згадав анімацію. Це перше, що Нойер упав. Упав, відбив м'яч, що пустив у рота. Суарес той же самий перечіпляється і падає. Ну і, звичайно, вишенька на торті – це Косільний дупою притискає Льоріса. У нас там може бути удар по воротах, а Льоріс валяється і не може під цим жирним тілом просто встати. Бо колись в Impact Engine, ви пам'ятаєте, це зараз Ignite, такий двигун гри, а то коли перший теж ніби Next Gen такий, Impact Engine, FIFA 12, коли оці були смішні штуки, коли вони падали вдвох, втрьох, там цілуватися починали. І оце все перекидало ці гравці. Оце вони ж тепер як виправили? Що вони лежать і потихеньку там один від одного, ну, відсовуються. Ну і от поки потихеньку Косільний притискав Льоріса, нам трошки потихеньку і не забили гол. Так що так, так що так. У нас дві перемоги, два матчі. Вдала серія 4-1, 2-1. Пропускали голи... Ну такі, там між ніг Смолінгу, тут пенальті, яке я повинен був брати, але чомусь Льоріс мене не слухається, не знаю. Постійно мене не слухається. У брата нормально стоїть, голкіпер собі стоїть і відбиває. У мене постійно падає, не знаю. Може, він мене менше поважає? Ну я не знаю. Одним словом, 6 очок, поки що максимум, і це дуже добре. Тому підтримайте нашу команду. Великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D, на все добре!